Довжина теплотраси на вулиці Московській – 1315 метрів. За попередніми підрахунками представників ТЕЦ, її заміна коштуватиме близько 50 мільйонів гривень. Робити проєкт тільки по вулиці Московській і тільки по реконструкції мереж ТЕЦ буде невірно, тому що треба врахувати мережі всі інші. Ми закінчимо це питання, враховуючи інтереси всіх, всіх організацій, коли там є комунікації, і проєкт вже, тобто дозвіл і гроші на проєкт на наші мережі є. Проєкт реконструкції зараз в розробці. Роботи виконати планують у 4 черги. Сьогодні зібралися, щоб обговорити варіанти ремонту і інших комунікацій, які пролягають вулицею, власники яких – спецзв'язок, Миколаївгаз, водоканал тощо. Щоб не розривати вулицю кілька разів. Звісно, при здійсненні цього проєкту бажано всі ці дрібні водопроводи замінити. Інше питання, що перетинають вулицю Московську. Так, перетини Московської є, як і вся каналізація, ось іде там і на Спаській, і Велика Морська. Всі земляні роботи, які передбачають зняття дорожнього покриття та обмеження руху автотранспорту, необхідно детально обговорити та скоординувати, дійшли згоди учасники наради. Також порушувалися питання модернізації тепломережі та співфінансування ремонтних робіт. Обсудили питання щодо альтернативних шляхів опалення соціальних об'єктів та перспективи фінансування даного проєкту. Така цікава, отримали таку цікаву експертну дискусію і на майбутнє роздали деякі підготовчі моменти, щоб більш детально вже заходити в технічні параметри для того, щоб проєктування відбувалося з урахуванням усіх нюансів. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.